Обдаровані діти Мукачева. Неодноразові переможці мистецьких конкурсів щомісяця отримують спеціальну міську премію – 1000 гривень. Серед юних зірочок – Олександра Макарова, вихованка місцевої школи мистецтв номер 2. Дівчина каже, музикою займається з 5 років. Фортепіано – це для мене був інструмент цікавенька, пробний інструмент. А в 7 років я поступила в музичну школу і вибрала собі додатковий ще один інструмент – ксилофон, почувши виступ Олени Олександрівни, вчителя, який мене дуже зацікавив. За час навчання в дитячій школі мистецтв Олександра опанувала гру на кількох музичних інструментах – ксилофон, фортепіано, ударна установка та цимбали. Вона до мене прийшла, вона була дуже маленькою дівчинкою. Вона взяла палочки в руки, буквально на другий урок в неї все вдалося грати. І надалі ми почали вчитися і набували дуже великих успіхів. Дівчина є переможцем багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Нещодавно вона здобула гран-прі фестивалю «Станкович Фест». Сашенька дістала найвищого нагороду – гран-прі по ксилофону і першу премію по класу фортепіано. Крім гри на інструментах, юна зірка займається живописом, великим тенісом та вивчає іноземні мови. Проте в майбутньому планує пов'язати своє життя саме з музикою. Я планую поступити в Ужгородське музичне державне училище імені Дезидерія Задора на ударний відділ і додатково фортепіано. Олександра ділиться секретом успішного виконання складних творів. Каже, на сцені не потрібно думати про ноти. Головне – нести радість глядачам. І це юній музикантці вдається. Свідченням тому є не лише престижні нагороди, а й бурхливі оплески після кожного її виступу. Злата Лакатош, Руслан Комуні, Сіріус Ньюс.